До нашого ефіру долучається Франа Квячорка, білоруський опозиціонер. Поговоримо про те, що очікує на Білорусь. Пане Франок, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Франок, отже, Путін хоче поглинути Білорусь до 2030 року. Такий документ отримали закордонні журналісти. Як ви вважаєте, наскільки такий сценарій ймовірний? Імовірний, і він це робить вже майже 25 років від самого початку, коли була створена союзна держава в 96-97 року. Процес поглинання Білорусі відбувається в економічної сфері, в військової, в культурної, інформаційної. Тут нічого нового для нас немає. Це все було реалізовано руками Лукашенка. Спочатку вони винищили білоруську незалежну школу, потім створили спільний військовий підрозділи. Я, до прикладу, служив в протиповітряної обороні, і ми вже 10 років тому інформували російське начальство про переміщення військ і відбувалися спільні навчання. Ну а зараз ми маємо цей документ, не знаємо наскільки він справжній, але це схоже на те, що відбувалось, до прикладу, в Криму. Знищити еліту, подавити будь-який спротив, поставити залежних від себе чиновників. І Лукашенко в цьому плані Путіну дуже сильно допомагає. Тобто він не заручник цих обставин, а прямий учасник? Він співучасник, і я навіть вважаю, що цей план писався під Лукашенка. Але навіть як Лукашенка не стане, Росія б хотіла контролювати Білорусь. Тільки, знаючи Росію, ніколи у них не отримується реалізовувати свої плани. Вони можуть видумляти великі там документи своїх там імперіалістичних амбіцій, відновлення імперії, але завжди їх теорія натикається на практику. Я думаю, що і 24 лютого 22-го року вони думали, що українці здадуться в перший ж день, але ми бачили цей сильний опір українського народу. Так само і з Білоруссю. Вони не розуміють, що білоруси не росіяни, білоруси не хочуть жити в Росії, ніколи не погодяться на російське іго, російське ярмо. І будуть боротися за свою незалежність. Ми розуміємо і цінуємо це, що маємо свою державу. І навіть зараз, коли ця держава окупована внутрішньо і зовнішньо через російські війська, білоруси протягують боротьбу. А які настрої панують зараз в Білорусі? І таке ще питання, як на білорусів впливають пропаганда? От і російська, і білоруська, тому що в Білорусі теж є пропаганда, на жаль. Зараз проводиться чистка, зачистка білоруського суспільства. Закрите 1700 незалежних організацій, НКО. Зліквідовано більш за 300 незалежних медіа. Звільнилася ніша і відразу прийшли різні спутники, Russia Today, російські козацькі організації. Багато що робиться через російську православну церкву. Вони спробують зайняти максимальну кількість сфер. Винищують білоруські бізнеси, а на їх місто приходять до чини організації компанії російських підприємств. Звісно, що білорусям це не подобається, але в умовах тотального терору, арештів кожного дня затримуються від 15-20 людей за різні форми спротиву. Люди протестують, показують, що не згодні. Інформаційно Лукашенко та Путін перемагають на телебаченні. Всі телеканали, вони ретранслюють кремлівські наративи, що Україну окупували нацисти, а Польща збирається на нас напасти. Але в інтернеті, в соцмережах перемагаємо ми. Видно, що люди цікавляться новинами політики. Ніхто не змирився, ніхто не склав руки, ніхто не погодився. І Лукашенко це теж відчуває, і тому так нервово себе поводить, і кожного дня тільки посилює репресії. Пане Франок, а якщо гіпотетично уявити, що цей план Путіна, який попав до журналістів, все-таки відбудеться якимось чином, якою ви бачите тоді Білорусь? Чи він не відбудеться ні за яких обставин?
Я не вірю, що це відбудеться, білоруси цього не дозволять, але коли теоретично уявимо, що Європа опустила руки, змирилася з путінською агресією, путінськими планами щодо України і Білорусі, здала наші держави, тоді переходимо до партизанської визвольної боротьби. Багато народів в Європі мали час окупації, боролися за визволення і добивалися своєї незалежності. Будемо туди боротися. В кожному разі, я думаю, що час імперії пройшов. Путіна і його ідеології немає майбутнього в Європі. Люди демократичні цінності перемогли. Люди, які живуть в демократіях, живуть багато, реалізовують себе. А люди, які живуть під окупаціями, вони страждають і живуть в галечі. А ми такого майбутнього ані для Білорусі, ані для України не хочемо і не допустимо. Пане Франак, після зустрічі Лукашенка з Путіним, Лукашенко в Білорусі зібрав Раду національної безпеки. Про що там йшлося? Збільшого він розмовляє з силовиками про зачистку від демократичних сил, від партизанських груп. Протягом останніх місяців було утворено кілька нових спецпідрозділів внутрішніх військ та міліції для боротьби з спротивом. Він вчора ввів новий закон, який дозволяє виконувати смертну кару проти чиновників та військових, які не за зраду державі. Це значить, що коли, наприклад, хтось підтримає Світлану Тихановську, він може бути розстріляний. Він говорить про спроби обійти західні санкції. Зараз вони використовують ООН, щоб під виглядом клопоту за харчову безпеку в світі, щоб вивести з-під санкції експортерів і витворців у добрі, з яких Лукашенка дуже багато заробляє. І тут важливо, щоб Європа і Захід колективно працював над закриттям всіх лазівок, щоб зміцнював постійно тиск на Лукашенка і Путіна, ізолював режим і в цей самий час допомагав тим, хто з ними бореться. А як ви можете взагалі прокоментувати оцей закон, який ви згадали, про смертну кару, можна сказати, для опозиціонерів, для тих, хто думає інакше? 21 століття, центр Європи, прийняття таких законів, мені здається, це варварство. Це варварство, це середньовіччя, це неможливо було уявити навіть 5-10 років тому. Такі масштаб репресій, які зараз переживають, можна тільки порівняти зі сталінськими. Людей затримують на вулиці за білоруську мову. Йдеш по вулиці там з дівчиною, розмовляєш білоруською, зупиняє міліція, перевіряє телефон, установлений там телеграм-канал. Незалежні медіа читаєш, відразу ув'язнення, 2, 5, 10 років тебе чекає. Потім приходять до твоєї родини, конфіскують твоє майно. І всіх, з ким ти комунікував, теж кидають під суд. Вони розуміють, що коли зараз зупинити репресії, почнеться бунт, система почне розпадатися. І тому вони постійно, нон-стоп закручують гайки. Вони саме трапили в пастку своїх репресій. Тому що зупинити чи ослабити їх просто не можуть. Як ви вважаєте, цей закон розв'яже ще більше руки для репресій? Я не знаю, куди вже більше, але зараз вже вони дали необмежоване повноваження, до прикладу, організації типу ГУБОПІК. Це така кримінальна поліція. Вони можуть без жодних ордерів приходити в квартири, розбивати майно, забирати кого хочуть. Я думаю, що наступне їм дозволять людей ранити, вбивати, калечити. Руки вже розв'язані. Лукашенко вже пішов в банк. Він вже проводить політику терору, яка в кінці просто приведе до його падіння. Тому що як тільки вони скончать зі своїми опонентами, вони почнуть боротися самі з собою. І я не виключаю, що в найближчому часі ми вже побачимо масові арешти в КГБ, в міліції, в міністерствах, тому що почнуть шукати ворогів серед своїх же людей. Дякую вам дуже, пан Франак, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру.
Хай живе Білорусь. Живе вічно, дякую. Це був Франок Вечірка, білоруський опозиціонер.